З квітня цього року для допомоги підприємцям діє національна програма «Країна успішного бізнесу». Це комплексна підтримка малого бізнесу, яка дозволить найближчими роками підняти та оживити українську економіку. Получить фінансування може будь-який підприємець і підприємство. Достатньо просто подати заявку на нашому сайті, або звернутися в відділення для консультації. Об'єми фінансування від 50 до 300 тисяч гривень сроком на рік. Также можно поучаствовать в финансировании любого из этих проектов. Підприємцям, самозайнятим бізнесменам та людям, які хочуть створити або розширити власну справу, необхідні нові інструменти для реалізації своїх ідей. Тож КУБ допомагає залучити фінансування, а також дає можливість користуватися безкоштовними консультаціями спеціалістів. Якщо говорити про статистику, то на сьогодні по всій Україні профінансовано більше, ніж 4,5 тисячі проєктів. Компанія Світлани Молчанової понад 17 років займається очищенням та доставкою питної води. Але навіть у таких досвідчених підприємців інколи виникає потреба в додатковому фінансуванні. Програма КУБ «Країна успішного бізнесу» дала можливість приобрести нам додаткові ресурси, тобто 2 одиниці додаткового транспорту, що улучшить сервіс доставки бутилірованої води. Також для підтримки та розвитку бізнесу в грудні у Миколаєві відбудеться регіональний бізнес-форум, головна мета якого – показати учасникам реальні можливості та перспективи для втілення бізнес-ідей, а також надихнути городян на прояв ділової ініціативи.